всіх, хто зараз з нами. Новини у «Файному ранку». 8 марок, на яких зображені портрети жінок, які служили в українському січовому стрілецтві та українській галицькій армії на початку ХХ століття, репрезентують сьогодні о 13-й годині в арт-галереї «Бункер Муз». Комплект марок із портретами українок випустила «Укрпошта». Про біографії жінок розповість історик Сергій Ткачов. Портрети цих жінок намалювала тернопільська художниця Марія Юрчак. В українських січових стрільцях відомо 34 жінки, які були в жіночій соті. В українській галицькій армії служила перша жінка-офіцер взагалі у світі – це Олена Степанів. Наприклад, Ярема або Олена Кузь, яка була жінкою-кавалеристкою взагалі. Тобто, уявляєте, на коні скакала така і шаблею рубала ворогів, і про неї просто є багато легенд, і збереглися її нащадки-спадкоємці. Так, Оля Підвисоцька, яка народилася в Чорткові. Василина Ощепко, Павлина Михайлишин, Софія Галечко, яка гуцулами командирувала в Карпатах. Це справжні марки, випущені Укрпоштою з номіналом, які можна відслати і по Україні, і по всьому світу. Саме в цьому і мета – рознести якомога більшу кількості людей інформацію про цих жінок. 6 марок, присвячених 100-річчю завершення Першої світової війни, на яких зображені 6 українських військових учасників бою на горі Лисоня, репрезентували 12 листопада 2018 року у Тернополі. Графічні портрети українських військових створили Марія Юрчак, а матеріали для їхнього створення підготував тернопільський історик Сергій Ткачов. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Бережанському районі – у селах Куряни і Писарівка з 10 до 16.30, у Борщівському районі – в Озерянах з 9 до 17. У Гусятинському – в селах Оленівка, Перемийлів, Постолівка з 9 до 17. У Збаразькому – у Вишнівці, Залужі, Максимівці, Збаражі з 9 до 17 та у селі Дзвеняча з 10 до 17 години. У Зборівському районі – в селах Оліїв, Тростянець, Серединці з 10 до 17. У Козівському районі – у селі Вівся та на хуторі Веснівка з 10 до 17. У Кременецькому районі – у селах Кокорів, Старий Почаїв, Будки з 10 до 16 години. У Лановецькому районі – в Ланівцях з 9 до 17. У Монастириському районі – у селі Красіїв з 9 до 17. У Підволочиському – у селах Скорики, Галущенці, Новосілка, Нове село з 9 до 16 години. У Підгаєцькому районі у Голгочі і Волиці з 9 до 17, в Тернополі на вулицях Весела, Квітова з 9 до 13, у Тернопільському районі в селах Костянтинівці і Почапинці до 24 години. У Чортківському районі в селі Біла і в Чорткові з 8 до 16.45, у Шумському районі в селах Новостав, Бірки, Соснівка, на хуторі Михайлівка з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. Сьогодні на біатлонній базі «Тисовець», що на Львівщині, стартує другий етап чемпіонату України з біатлону серед юніорів. Триватиме він до 18 березня, повідомила суддя змагань Світлана Крикончук. За її словами, вчора тернополяни на юнацькому чемпіонаті здобули 3 золотих нагороди у змішаній та одиночній естафетах у двох вікових групах. Ці змагання на базі «Тисовець» тривали з 8 до 12 березня. Участь у чемпіонаті серед юнаків взяли близько 100 спортсменів 2001 року народження і молодші з Тернопільської, Львівської, Чернігівської, Харківської, Сумської, Київської областей та з міста Києва, повідомила суддя змагань Світлана Крикончук. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами за півгодини.